Але зараз про нашу столицю. Пік повеней. Зараз так, велика вода прийшла. Очікується, що пік буде 22 квітня. Про це повідомили в КМДА. Наразі є підтоплення заплавних територій, що відбувається майже щороку під час весняної повені. Це острови парку Муромець, Гідропарк, Труханів острів, Затока Галерна, Корчуватове, приватні ділянки в районі Осокорків. І причина підтоплень – це якраз ця весняна повінь та регулярні опади, що призвели до збільшення води в річках. І цьогоріч рівень води на пів або на цілий метр перевищує минулорічний.